розслідування корупційних злочинів, скоєних паном Онищенком по несплати дуже великих об'ємів податків в державний бюджет. Я хочу сказати, що саме я була ініціатором заяв на НАБУ, по яких були проведені ці знакові для НАБУ антикорупційні розслідування, по яких були порушені кримінальні справи. Однак зараз я бачу, що в НАБУ все перевертається догори дригом. І я бачу, що справа Онищенка зараз ховається, він виводиться з-під кримінального переслідування. І навпаки, НАБУ працює над тим, щоб повернути йому кошти, які вже були конфісковані в державний бюджет України. Однак, на моє превелике здивування, НАБУ, яке до цього дуже чітко, дуже принципово розслідувало справу Онищенка, раптом поховало цю мою заяву, де було безліч фактів, якусь далеку шухляду. Далі до мене почала поступати інформація, що готується угода зі слідством пана Онищенка, щоб вивести його з кримінальної відповідальності. Мені не хотілося в це вірити, але останній дзвіночок для мене був просто удар. Я дізналася, що НАБУ порушила кримінальну справу щодо посадових осіб, там цілий перелік осіб, в тому числі і працівники Генпрокуратури, і керівництво Ощадбанку. Ця кримінальна справа щодо конфіскації коштів Онищенка в державний бюджет України. Тобто, мова йде про те, що ті кошти, які Онищенко в свій час вкрав у держави, які цій державі повернулися, пішли на виплати пенсій, зарплат, на виплати субсидій, на будівництво доріг, на будь-що. Зараз НАБУ працює над тим, щоб ці кошти повернути пану Онищенку. Тому для мене це насправді дуже великий удар, тому що справу Онищенко я веду віддавна, вона була знаковою для НАБУ, це була справжня боротьба з корупцією, це була візитна картка НАБУ, і коли там все перевертається догори дригом, мені стає дуже-дуже сумно. Але я вважаю, що цей ще процес можна зупинити. Я закликаю НАБУ розслідувати кримінальні злочини, притягувати винних в кримінальних злочинах до відповідальності, а не навпаки потурати корупційним злочинцям заради того, щоб, я не знаю, на що їм угода з Онищенком, щоб отримати якісь фейкові свідчення проти якихось відомих осіб, щоб проти на цьому піаритися. Завдання НАБУ не піар, завдання НАБУ не вихід в політичну площину і не похід на виборів. Завдання НАБУ розслідувати корупційні злочини.